Вітаю! В ефірі «Книга Скарг». Нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити харчуванню учнів у школах. Шкільні їдальні. Якими мають бути страви для учнів? Організм дитини постійно потребує повноцінного харчування, особливо під час навчання. Про безкоштовні сніданки для всіх учнів молодших класів раніше дбала держава. Кілька років тому вона переклала цю ношу на органи місцевого самоврядування. Одні осилили її, знайшли кошти у своїх бюджетах, інші не змогли. Ті ж краяни, дітям яких пощастило із безкоштовними сніданками, не завжди задоволені їх смаком і якістю. Несмачне, да, і манку їм дають. Куди школярам манка? І холодне. Да? Тобі подобається? Не дуже подобається. Ми привикли до домашньої їжі, то, наприклад, колбасу, сосиски, вона й дома не їсть. Так що. Чи подобається вам, як готує дітей в школі? Чи ось задоволені вони харчуванням? Ми задоволені. Саме подобається вермішер з котлетою. Тобто ти все їсиш, все тобі подобається. Мамі не жалієшся вдома, що не смачно? Не жаліюся. У цьому році, станом на вересень місяць, середня вартість харчування в області становить 8 гривень 60 копійок. Це всього на 30 копійок більша середня вартість, ніж була у минулому році, тобто це незначне таке відхилення. Але не однакова, звичайно, вартість харчування в окремих адміністративних одиницях. Ну, наприклад, вона коливається у межах від 14 гривень до 4,50 за харчування. І відповідно, так як і різна сума передбачається виділена на харчування, звичайно, і тоді обіди, сніданки, як ми кажемо, вони не будуть рівноцінними. Тобто в залежності від вартості харчування, відповідно до меню, яке розробляється на основі перспективного меню, воно складається двотижневе таке перспективне меню, з урахуванням збалансованого харчування, тобто тих продуктів, які мають бути обов'язково виділені для харчування, формується тоді сніданок, який пропонується щоденно дітям для вживання. Які ж міста та райони Хмельниччини виділяють найбільше коштів на харчування школярів, а які – найменше? Із адміністративних одиниць, де найбільше коштів виділено на харчування, тобто в межах понад 10 гривень, я хочу відзначити в першу чергу, це Старокостянтинів, це Кам'янець-Подільський, це місто Хмельницький. Тобто тут, як бачимо, є міста, де є можливості, є потужності, є кошти в місцевих бюджетах, і вони в першу чергу виділяють кошти на харчування. Є адміністративні одиниці, Донецький, Зяславський, наприклад, райони, де харчування коливається в межах від 5-4 гривень до 6 гривень. Також є і райони, які, на жаль, вже не перший рік, і сьогодні не мені прикро, але я маю констатувати такий факт, не організовують безкоштовного харчування для більш широкої кількості учнів. І це, в першу чергу, Полонський район, про який ми вже говоримо не перший раз, це Новоушицький, Теофіпольський, які, на жаль, на сьогодні також у них ще проблеми із організацією харчування, і тому там діти не харчуються. Хоча питання про те, щоб розпочати харчування у цих закладах, вирішується. На харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів обласний центр виділяє чималі суми. Місто Хмельницьке є одним із трьох міст в Україні взагалі, яке дає безкоштовне харчування в початковій школі. В інших містах України цього не існує. Минулоріч у нас було виділено 8 гривень на дитину на сніданки, цьогоріч це 9 гривень на дитину, трішки збільшили. І загалом сума складає 9 мільйонів 250 тисяч. Я взагалі прихильник того, що треба діяти так, як зробили в Івано-Франківську, коли віддали харчування приватним структурам. І тоді школа може самостійно, проводячи тендер, обирати того підприємця, який, на їхню думку, найкраще надає послугу харчування. Все ж таки, харчування – це не зовсім освітня діяльність. Але ну, в нас в місті існує така традиція, тому така. І до певної міри батьки праві в тому, що багато коштів витрачається. Чому? Харчування вдома одне, в школі інше. Дитина вдома звикла до одних видів харчування, це, як правило, ковбаски, сосиски, пельмені, вареники. В школах цього немає. Тому ті харчі, які надаються в школах, каші, борщі, супи, вони, як правило, не до смаку дітям, вони не звикли до такого харчування. І це перша проблема, яка, ну, от, власне, призводить до того, що половина порції воно викидається.
Друге, залежить від школи. Тому що в нас є такі школи, ну, до прикладу, я можу сказати, НВК-10, в яку просто заходять люди з вулиці, купують в буфеті випічку, тому що там дуже смачно харчують. Тобто тут ще питання є таке людського фактору, тобто наскільки людина віддана своїй професії, вона готова працювати. І я не зовсім згідний з тим, що тут впливає якось кількість дітей в школі. Якщо людина знаходиться на своєму місці, то вона однаково смачно готує і 300 дітей, і 600 дітей, і 800 дітей. Окрім ясних чи рибних страв, щодня у меню шкільної їдальні мають бути фрукти та молочні продукти. Цього вимагають норми харчування. Що передбачається нормами харчування при одноразовому харчуванні? Це кожен день дитина повинна з'їсти 140 грам овочів, 140 грам овочів, 100 грам картоплі, 21 грам круп. Уявіть собі, дитина може це з'їсти? 35 грам м'яса, 25 риби, 50 грам соку, 60 грам хліба, плюс 18 грам сира кисломолочного, сметани там 3 грами. Тобто такі норми, які просто не можна вкласти в один обід чи сніданок в даному нашому випадку, щоб дитина з'їла. Меню складається з таким розрахунком, щоб в тиждень обов'язково було якась страва з натурального м'яса і з рубки, допустимо, плов і котлета, щоб була сосиска хоч один раз, тому що діти дуже люблять сосиску і вони, як правило, з'їдають. Риба, щоб була страва з кисломолочного сиру. Тобто, щоб чередувалися ці страви за днями тижня. І так воно і є. Щоб на власні очі побачити, що їдять на сніданок учні загальноосвітніх навчальних закладів, книга скарг завітала до двох хмельницьких шкільних їдалень. Про свій візит ми нікого не попереджали. Куди поїдемо, визначили навмання. Для нашого експерименту ми обрали Хмельницьке НВК номер 2 та спеціалізовану школу номер 29. У день нашого візиту до 29-ї школи учням молодших класів на сніданок приготували картопляне пюре, млинці з печінки, помідори, хліб і чай. Виглядало все апетитно. Якість харчування перевіряється кожного дня і записуються висновки у брокеражному журналі. Якщо є якісь у нас непорозуміння або якісь зауваження з боку і дітей, і батьків, ми обов'язково дослухаємось, тому що в нас в школі кожен рік, двічі на рік відбувається батьківська конференція, де батьки мають змогу висловити своє незадоволення або навпаки подякувати за роботу їдальні. Складаючи меню, у шкільній їдальні 29-ї школи керуються кулінарними вподобаннями учнів. Замість ячмінної каші та горохового пюре, які не смакують дітям, кухарі зробили акцент на інші страви. Картофельне пюре, картоплю тушену готуємо, гречану кашу дуже даємо часто, навіть два рази в тиждень даємо гречану кашу. Того, що діти їдять. Дивимося, що вони їдять краще. І ви бачите результат, як вони от їдять. Під час сніданку учні молодших класів 29-ї школи поділилися із нами своїми смаковими вподобаннями. Які ж страви смакують дітям, а що вони залишають на тарілках? Що подобається, як в шкільній їдальні готують? Картошку. А що ще? Хліб. Я люблю дуже компот, картошку. Все люблю то, що готують тут, тому що тут дуже вкусно. Картошку. А що ще? Що тут смачненьке дають їсти? Це помідорка. Я дуже гречку люблю. Смачна? Так. Да. Мені подобається сок, котлети, картошку, запіканки там. Їжа подобається. Що не любиш, що лишаєш на тарілці? Манку, печінка, помідори. Тільки помідори дуже так люблю. Ну там всякі там. Оці котлети, я не люблю кабачкові такі блінчики. Мені не подобається манна каша, тому що вона дуже солодка, а дуже солодкого я не люблю. Не подобається, коли на мене свалюється. В їдальні Хмельницького НВК номер 2 сніданок також виглядав апетитно.
Діти їли із задоволенням. Вони розповіли, що цього навчального року страви в їдальні набагато смачніші за ті, що їм готували у попередні роки. Адміністрація закладу вважає, що такими вони стали із приходом нового кухаря та оновленням матеріальної бази харчоблоку. Нове обладнання – це на руку нашим працівникам. Готувати стало легше, приємніше. Вчителі харчуються в цій їдальні, і вони зауважили, що цього року дівчата стали краще готувати. Ми змінили кухаря, і я так думаю, що це пішло на користь і нашим дітям, і нам. Тут також, як і в попередньому закладі, кухар вибере меню, керується смаками дітей, хоча й не забуває про корисність тієї чи іншої страви. Того року ми взагалі не готували з печінки нічого, а цього року ми оладки з печінки готували. Діти, як то каже, добре поїли, все поїли, смачно поїли. Ну, рибу добренько діти куштують, ковбаску, сосиску, таке головне для дітей. Каші, ну, ячмінну, звичайно, що не так їдять, як гречану, там плов добре їдять. Запіканку, да, ще запіканку. Запіканку добре з'їдають. Оладки ми печемо з повідлом, жаримо з повідлом. Що ж найкраще смакує учням в їдальні Хмельницького НВК номер 2? Картопля. А що ще? Вареники. Мені от подобається саме більше це пюре, а мені не подобається риба, тому що там є кісточки, які мені не дуже доподобаються. Запіканка нам подобається, картопля. В общем, все подобається. Ну, багато. А чогось не любиш? Не люблю. Гречку. Гречку. Ну, я і вдома її не дуже їм. Ну, загалом все смачно ми їмо. Мені найбільше подобається запіканка. Вона така смачна, ситна, і вона їдається постійно. Мені подобається запіканка, а не люблю я саме більше цей плов. Цьогоріч у нас безпрецедентні суми виділені на придбання кухонного обладнання. У нас капітально відремонтовані харчоблоки в 5 наших навчальних закладах. І на всі без виключення наші навчальні заклади ми закупили по одному предмету обладнання на кухні, те, що їм потрібно було. Безумовно, це має вплив на смакові властивості, тому що коли у вас пічка має там 35 чи 40 років, і вона пережарює чи не дожарює, і вони отримують нове обладнання, то це впливає безумовно. А на сьогодні все. З вами була Книга Скарг та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!